датою створення гурту «Каріотайп» вважається 1 грудня 2017-го. Усі учасники колективу – родичі. Батько – Олег Кука, драмер. Фронтмен – Данило Кука, вокаліст, який грає на клавішах та гітарі. А їхній зять – Михайло Влад, гітарист та басист бенду. «Каріотайп» грає на зламі кількох жанрів та постійно експериментує зі звучанням, тож визначити певний стиль музики доволі важко. У репертуарі хлопців пісень, як жартують самі учасники колективу, вже на два альбоми вперед. Втім, видати хоча б одну збірку музиканти не спромоглися. Однак зазначають, послухати їхню творчість можна на різних онлайн-сервісах. До речі, назва гурту – термін з генетики. Він означає набір хромосом, специфічний для кожного виду організмів. Ну, то, мабуть, повністю відповідає в тому сенсі, що каріотайп, як саме слово, означає там певний набір інформації. Тобто і наш гурт, наша музика, наша творчість несе в собі певну інформацію, повністю співпадає. Difference between our thoughts lay out the distance. Soon be close doesn't mean be the most precious life. Precious life. Can I become the feeling that before the day was missing? Who's hiding under your face? I feel this empty space. Я навчався тоді у десь, напевно, 9-му чи 10-му класі. Конкретно пам'ятаю 10-й клас. І в мене тоді вже народилася ця назва «Каріотайп», тому що вона мені просто здалася цікавою і крутою, можливо. Так. І були перші якісь спроби створити гурт, перші пісні, які писалися. Ось з часом, звичайно,
змінювалися локації. Тобто я поїхав навчатися до міста Дніпро, і там вже був інший склад. Але на даному етапі гурт «Каріотайп» – це гурт, який існує з 1 грудня 2017 року. І такий склад буде надалі. Через рік після того, як я став зустрічатися з сестрою Данила, з Машею і своєю дружиною. От. І ну, Данило розповідав про таку ідею заснувати гурт, там, і що в нього є ця ідея, він виношує. Мені самому хотілося якраз створити якийсь гурт. У мене тоді був такий період, що я якраз закінчив грати з минулим гуртом і так шукав себе то в КВН, то в театрі молодіжному. І якраз було дуже, дуже вчасно. Nice.
Так, найвищий я. Найстарший? Так, нас найстарший. Але ми всі в колективі друзі. Це родина моя. І насправді у нас стосунки як з друзями. Я кажу їм, пацани, працюємо. Окей, всі працюють, все добре. Але Кука, тато, він вдома, а на репетиціях, на виступах ми колеги, ми музиканти, ми друзі, ми працюємо. Даніл дзвонить і каже, мужик, я тут придумав. І от потім ми починаємо розбирати цю ідею, і він показує, що він хотів донести нею, потім показує там текст, або тексту може ще не бути, і якісь ідеї вже йдуть там від мене, від Олега. What's wrong with me, I can't remember. This song seems like a fell of letter. My thoughts are mixed up, but next week I'll fix it. I can get your side out of my head. It completely describes what I feel. I shout to you, my secret place, and in return you keep me an innocent gaze. You're always in my head. You're always in my head. It's all.
my past is a story about the past. I can't remember the moment when I began to feel myself like a guest in my chest and see it out the heartbeat. Just feel a pretty simple death, but someday it may freeze. I know you would never betray me on purpose, but firstly tell me, why should I have to sell my solid? No, cause I'm not looking for a profit, but you have understand that everyone deserves a second chance and helping hand. And always in my head, you're always in my head. It's so hard to remember that I made it up. Cause I'm a lunatic, and all of my mistakes, it's more than I can say. It's more than I can say. I'm not a freak, just lunatic. This is the only thing that helps me to survive. But whatever doubt, I'm in a doubt. It's just because the sun makes me feel alive. I'm not a freak, just an attack. This is the only thing that helps me to survive. But whatever doubt, I'm in a doubt. It's just because the sun makes me feel alive. Always in my head, you're always in. It's so hard to remember that I made it home. I'm a lunatic, and all of my mistakes, it's more than I can say. It's more than I can say. It's more than I can say. It's more than you can say. It's more than we can say. Це завжди питання, яке має дуже багато складностей, тому що, кажучи про конкретні стилі, ми не можемо сказати, в якому одному стилі ми граємо, тому що ми саме таким чином будемо давати хибну інформацію до нашого слухача. Ось. Наш стиль – це просто, знаєте, робити музику. Оце головна ідея, головна стилістика. Якою вона буде, для мене це для самого питання, яку завтра пісню я захочу написати. Найкращий стиль – це той, якого нема. Якщо гурт має конкретний стиль, він дуже обмежений у своїх можливостях. Тому я вважаю, не мати стилю – це, напевно, найстильніша річ, яка може бути. Я насправді не знаю. Кожного разу на наші виступи приходять різні люди, різні слухачі різного віку. Хтось приходить помолодше, наприклад, я не знаю, люди, діти, напевно, навіть. І потім, ну, припустимо, приходить дівчинка або хлопчик 15 років, йому сподобався гурт. І бували такі випадки, коли наступного разу вони приходили вже зі своїми батьками і казали: «Ой, дивись, який гарний гурт». І батьки, а батьки теж молоді, їм там не 65 плюс, а доволі молоді люди, і вони теж раді, вони слухають музику, і їм подобається. Тому, напевно, вікова категорія доволі широка. Стану весною, те,
прийде квітень, оберне мене в краплини. Я очинюсь паром в небо. Між нами паралельно в стихі мої ходіви. Так, по-різному буває. Буває, я звертаюсь, бо вони слухають доволі багато музики різної. Іноді вони мені пропонують якусь музичку. Кажуть, тато, послухай, це кльова команда, треба її заслухати і взяти птичку. Я кажу, добре, слухаю. Да, моя справа – це барабани. Я думаю, в них я спеціаліст там чи як. This is the place when we create our world, our perfect world. But then we woke up, and it feels like we want to forget about our cherished dreams. Why we'll become to hide my demons, how to keep this flame passing through the obvious of grit. I can't believe, why is your heartbeat here? Molten blood sounds so loud in my veins. Everyone, why you don't wanna say the same? Cause no one has a perfect soul. I really wanna say the same. We'll be right back.
I found something that is close to me. But who could think that this will be your heartbeat? Don't forget that it's in me. Дуже змінюється репертуар, тому що у нас або акустичні бувають виступи, або це повноформатні. І залежить від того, де ми знаходимося, в якому закладі або в якому заході будемо там приймати участь. Від цього залежить наш плейлист. А так, пісень досить багато. Є певна енергетика і в тому, і іншому виступі. Наприклад, акустика дає більше якогось такого лампового звучання, дружній колектив якихось створюється, така атмосфера, ну, більш тепла, сімейна. У нас і так сімейна атмосфера в гурті. А повний формат, ну, це енергетика, драйв, і хочеться викладатися на повну і отримувати від слухача теж енергетику. Yeah.
мене це віж не стримує, мене це все, все, о, мене це біж не стримує, мене це все. Найближчу мету – Палац Україна, Київ. Зробити максимально трушний альбом. Зробити трушний альбом, який, яким ми, як гурт, я, як людина, яка вкладала в нього свої зусилля, буде пишатися. Cause when I hear the sound,